Сьогодні ми робимо огляд на житловий комплекс «Софіївські Липки». Про що ви, як забудовник, дали софіївській борщагівці? Розкажіть, будь ласка. Ще, мабуть, в жодному житловому комплексі немає такого, щоб мешканці прийшли в ЖЕК і сказали: «Дуже вам дякуємо, ви неймовірні, фантастичні». Це користується попитом? Ні, ви зацініть ці ліфти. Що за царські хороми у вас? Що за Новопечерські Липки? Це точно. Я прямо здивована. Я не думала, що можна за 47 метрів зробити таку двокімнатну квартиру. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми робимо огляд на житловий комплекс «Софіївські Липки», який розташований на Софіївській Борщагівці. Подивимось, чи вразить нас цей житловий комплекс, чи схожий він на Новопечерські Липки. І так, а ви, будь ласка, поки поставте вподобайку, обов'язково натисніть дзвіночок та підпишіться на наш канал. Ми починаємо! І так, Роман, добрий день. Стосовно житлового комплексу «Софіївські Липки», розкажіть, будь ласка, хто забудовник, хто будує цей комплекс? Забудовник «Прогруп Девелопмент». Ми будуємо вже більше 7 років багатоквартирні житлові будинки. Ми починали там з Петропавлівської борщагівки, в нас є там збудований, введений в експлуатацію житловий комплекс «Антрацит». Зараз ми будуємо «Софіївські Липки» на Софіївській борщагівці і «Європейські Липки» також на Софіївській. Також у нас є невеликий клубний будинок семиповерховий, це ЖК «Петрівські Липки» в селі Свято-Петрівське. Скільки всього об'єктів наразі будується? Петрівський збудований, очікуємо введення в експлуатацію, Софіївські як Липки. Як він називається? Петрівські? Липки. Ага, Петрівські Липки, так само. Так, у нас парасольковий бренд. Так, Петрівські Липки ми зараз даємо, вводимо в експлуатацію, Софіївські Липки, будинок номер 3 ми вводимо в експлуатацію, і одночасно будуємо 3 будинки в житловому комплексі «Європейські Липки». Тобто, Який житловий комплекс вже введений в експлуатацію, і там вже нічого не будується? Є такі у вас? Так, житловий комплекс «Антрацит» на Петропавлівській Борщагівці. Це клубний будинок на 75 квартир в Петропавлівській Борщагівці. Розкажіть, будь ласка, для тих людей, хто не зовсім орієнтується між Петропавлівською Борщагівкою та Софіївською Борщагівкою, в чому різниця? Де більш розвинута інфраструктура? Яка з цих борщагівок ближче до Києва? На мою думку, Петропавлівська Борщагівка трішки ближче знаходиться до Києва і є можливість виїзду не тільки на кільцеву дорогу на Окружну, але і також на Берестейський проспект, на Житомирську трасу. А це в плані відношення до Києва. Якщо порівнювати там з Софіївською Борщагівкою, це дуже велике село, воно так називається село, але по факту це околиця найближча Києва. Вона межує з тою самою вулицею Окружною в Києві і ось, власне, там 5-7 кілометрів далі знаходиться за межами. На мою думку, тут є все взагалі для комфортного проживання і немає необхідності їздити там, виїжджати взагалі в Київ. Повністю вся інфраструктура. Ви де живете? Я тут живу, в Софіївських Липках. Тому, коли мене покупці зустрічають тут і питають, от ви мешканець тут, як вам подобається взагалі? Я абсолютно щиро кажу, що так, мені дуже тут подобається, я цей будинок будував і я тут проживаю. То й мої гори. Я тут газда. Як і багато взагалі з команди забудовника тут також проживаємо. Дуже багато є протиріч з приводу Софіївської, Петропавлівської, Борщагівки, немає різниці. Саме з дорогою, з виїздом житлового комплексу, відповідно з поверненням в житловий комплекс. Розкажіть, що наразі з дорогою на Київ? Яка є, чи будуть її, чи є якісь плани її збільшувати? Які є варіанти? Дивіться, центральна вулиця з Софіївської Борщагівки, оце межа нашого села, де ми, власне, знаходимося зараз, це центральна вулиця, вулиця Соборна. Вона, якщо тут, де ми знаходимося, ще передбачає дві смуги в одну сторону, дві смуги в іншу, то в безпосередній близькості до Києва, до вулиці Кільцевої, прям в'їзд, то там історично так склалося, що було невеличке село,
село, і там немає можливості її розширяти. В плані, як можна розвантажити взагалі весь транспортний потік, це проєкт другої кільцевої дороги, яка знаходиться ось тут 500 метрів від нас. Вона підброньована, там всі кадастри повністю готуються. І другий до будівництва. І ще один, це третя окружна дорога. Ну, вона знаходиться там. Це вулиця місто Бузова, ну це кілометрів десь 15 звідси. Це вже третя кільцева. І прям безпосередньо перед повномасштабним вторгненням Росії війною, то вже починалося будівництво цієї третьої окружної. Тому чому в тому числі там затори? Тому що велика кількість грузового транспорту. Ось його, коли розвантажимо, заберемо на інші, то тут буде набагато краща ситуація транспорту. Скажіть от зараз чесно, скільки приблизно часу витрачається на дорогу, якщо виїжджати, наприклад, о 8 годині ранку до окружної, щоб доїхати на машині? Ну, дивіться, я взагалі не виїжджаю. Я повністю все, що мені необхідно тут, тільки на вихідні там в Київ все. На мою думку, ну десь хвилин, мабуть, 30, займе час звідси до окружної дороги. Так. Це якщо в 8. Якщо виїхати раніше, то звісно там можна там за 15 хвилин виїхати і все. Добре, стосовно вашого житлового комплексу, коли ви почали будувати? Ми почали будувати в 20-му році. Це перший будинок житлового комплексу Софіївські Липки. Ну і, власне, в нас ось є оце перша черга, ну можна її так назвати, тому що одна земельна ділянка, 2 гектари, тут 3 будинки. Оце 20-й рік, потім 22-й рік, і от зараз, там, в 24-му, ми ведемо третій будинок вже. І ми вже купили земельну ділянку площею там 6 гектарів і плануємо ще будувати тут 6 будинків. На перший будинок ми вже отримали дозвіл, зараз підготовчі в нас роботи до початку будівництва. Ага. Який з цих вже введений в експлуатацію? Оці два. Перший, в якому ми з вами знаходимося, і другий. А третій він будується зараз? Так, і закінчується. Там місяці два, я впевнений, то вже буде введений. Значить, ми з вами виходимо з відділу продажу наліво, направо, куди? Наліво, будь ласка. Наліво, добре. Так, це перший будинок в Софіївських Липках. Він давно вже введений в експлуатацію, у 2020 році. Тут у нас цегла і монолітне перекриття, технологія будівництва. Я ось пропоную, щоб ми через арочку і пройшли, власне. Зараз, секунду. Я хочу одразу запитати. Ви казали, що у вас комплекс «Комфорт Плюс». Так. Стосовно кондиціонерів, чому не встановили корзини? «Комфорт Плюс», вибачте. Ну, в цьому будівельному комплексі, в цьому будинку, точніше, ми не встановили, а вже в четвертому, то ми плануємо. Там зовсім, ну, ще буде краща якість. Зараз зайдемо в оздоблення МЗК, ви подивитесь і зрозумієте, чому ми позиціонуємо себе як комфорт або комфорт. Добре, почекайте, зараз ми зайдемо. Значить, нехай, якщо тут навіть без корзин під кондиціонери, можна їх вішати, тут мешканці вішають в будь-якому порядку, чи все ж таки якось з лівої сторони? Там, тільки в тих місцях, які визначені, і навіть от кондиціонер суто має бути під вікном, є в нас окремо паспорт фасадів і місце розташування. І оці, бачите, наприклад, капельники, які йдуть додатково, то ми не даємо можливості, знаєте, кондиціонер тут, і через 2 метри біла трубка по всьому фасаду йде, бо вони висверлюють, де їм подобається. Ні, ми з цим боремося, і люди роблять саме так, щоб не псувати красу фасаду. А якщо все ж таки повісять кондиціонер не в положеному місці, чи є за це штрафи передбачені? Чи да, там штраф. Ну, є правила, які взагалі кожен співмешканець нашого багатоквартирного цього житлового комплексу підписує. І, як правило, всі погоджуються, ну, тому що порядок є порядок. Добре. Я хочу запитати у вас з приводу охорони на в'їзді. От коли я під'їхала, переді мною стояло ще 3 машини. І поки охоронець записував номера, проходив там якийсь час. Я, наприклад, 5 хвилин приблизно простояла під шлагбаумом. Питання. В годину пік, коли люди повертаються з роботи, як там все влаштовано? Це охоронець стоїть і вручно так записує всі номера автомобільні? Ну, у нас охорона закрита територія.
так, коли в пікові години, то відбувається, як він просить, якщо, наприклад, машина не була заявка, не було попереджено там від власника або орендаря цього, він охоронець просить, ви, будь ласка, з'їдьте, не затримуйте весь потік і потім станете назад в чергу і все. Бо це справді, в нас станом на зараз тільки один в'їзд і виїзд, і відповідно воно може створювати затори. Якщо він, та я зараз уточню, наберу, і це займає час. Тому ми в примусовому, такому добровільно-примусовому порядку просимо уточнити в сторону, щоб не затримувати чергу. Ага, зрозуміла. А значить, це в нас гостьові парковки. Так. Тут у вас, ого, як холодно сьогодні стало. Гостьові парковки, тут можуть паркуватися мешканці, і у вас є ще підземний паркінг, так, правильно? Так, в будинку номер 2 і в будинку номер 3. Ага, будинку номер 2, а в будинку першому там немає? Немає. Тут у нас комерційні нежитлові приміщення. Або комерції, або комори. Які ціни у вас? В будинку номер 2, який вже введений в експлуатацію, у нас ціна 20 тисяч доларів за паркомісце. А в будинку номер 3, який ще будується і скоро буде, то 18 тисяч доларів за паркомісце. Зрозуміла. Ще в продажу вони є? Тобто придбати можна? Кілька штук, можна. Так. І в другому, і в третьому, так. Стосовно дитячого майданчику, це у вас один великий дитячий майданчик на весь житловий комплекс, на ці три будинки, вірно? Так, а вже в наступних будинках, четвертий і п'ятий, ми передбачили спортивний майданчик, де може також більш доросла категорія займатися спортом. Да, тут у нас є окремо, ось бачите, в спортивний майданчик футбольне поле, баскетбольне поле, воно повністю закрите, а це дитячий майданчик. Стосовно обслуговуючої компанії, розкажіть, будь ласка, які у вас тарифи? В першому будинку 11 гривень за метр квадратний, а в будинку номер 2 – 14 гривень за метр квадратний. Чому там 11, там 14? Тому що це пов'язано з терміном введення будинків в експлуатацію. У 2020 році, коли вводився перший будинок, собівартість була і вартість обслуговування така порахована згідно тарифу, а вже в 2022-2023 то зовсім інша, відповідно тому і розбіжність. І плюс навіть площа будинку, тут же ж багато чинників взагалі, це ж обраховується, чому саме така вартість. Ось. Тому там менший будинок, наприклад, відповідно на метр квадратний навіть трошки більше виходить по вартості обслуговування. Мешканці задоволені роботою вашої обслуговуючої компанії? Так, тепер я як мешканець, я дуже задоволений. Ага, точно, я забула, ви ж тут теж тут проживаєте. Мешкаю, да. Тим не менш, чи є якісь нарікання на роботу обслуговуючої? Чи піднімалося питання з приводу того, щоб замінити? Чи не було? Ні, наскільки я знаю, ні. Ще, мабуть, в жодному житловому комплексі немає такого, щоб мешканці прийшли в ЖЕК і сказали, дуже вам дякуємо, ви неймовірні, фантастичні. Як правило, туди заходять тільки жалітися, як все кепсько, як все погано. І у нас там працює команда дуже стресосіких людей, які вміють працювати з такими ситуаціями. Дивіться, мої улюблені скам'єчки стоять. Поставили три в ряд. Так. Під деревами, коли тут літко, коли все цвіте, прямо три скам'єчки під деревами, як я люблю. Бачу у вас зарядки для електромобілів. Супер. Так. Скільки їх всього? Три на житловий комплекс? Так, в цьому три, і в майбутніх чергах ми вже передбачили, що були зарядки для електромобілів в підземному паркінгу. Дуже хотіли, тут вже дуже довго змінювати проєктні рішення, а в наступній черзі зробимо обов'язково. А також я бачила, що у вас біля під'їздів є місця для паркування велосипедів. Так. А що ще у вас такого з ніштячків таких є на території? Можливо, там є у вас місце для вигулу собак, або там пакетики для прибирання за собаками. Можливо, щось таке ще є? Я би показав підземний контейнер для сміття. О, супер! Да, не да, у всіх житлових комплексах таке є. Дивіться, це підземні контейнери для сміття. Один такий, він заміняє до 6 звичайних отаких от баків. Серйозно? Да, до 6 повсього, таких? Да. Він 3 метри в глибину, 2 на 2, і по обсягу сміття, який можливо вмістити, він, я ж кажу, до 6 таких. У нас, відповідно, один тут знаходиться, один там, і в будинку між другим і третім ще 4 штуки передбачені. А чому вони не користуються таким попитом от в інших житлових комплексах? Це дорого чи що? В чому проблема? Чому не замінять? Звісно, це дорожче в плані вартості цієї конструкції, там монтажу і все. Потім є певна специфіка з обслуговуванням, тому що, бачите, ця конструкція передбачає, що приїжджає тільки спеціальна машина зі спеціальним захватом.
агрегатом. Вони забирають, тут же ж це бетонна чаша, всередину є ще оцинкована нержавіюча сталь, піднімає і за рахунок оцього преса розжимає, і все, власне, сміття забирає і виїжджає. Цим займаються по нашому регіону до 3 компаній. Але ми вже помітили, от домоуправляюча організація проводить тендер, що їх з кожним роком стає все більше і більше. Я думаю, чому вони такі непопулярні з тим, суто з вартістю цього монтажу і, ну, можливістю там розміщення їх на території. Ну, перевага, дивіться, це повністю от відсутній запах, там сміття повністю, да. До речі, у вас от виглядають ось так вхідні зони, і от тут ці тротуари, ніби ми в якомусь... Або це якийсь торговий центр, або офісний центр. Не виглядає, як звичайні під'їзди. Я хочу, друзі, відмітити вам ширину дороги. Тобто, дивіться, значить, ось це паркомісця, і тут ще є величезний проїзд. Тобто, я собі так уявляю теоретично, що якщо заїде пожежна машина, то вона точно тут проїде. Да, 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 чи да. у вас все ж таки отут ще теж паркуються? Навіть, дивіться, навіть якщо ми все-таки тут зробимо в подальшому там паркомісця для комерції, все одно достатня буде ширина проїзду для того, щоб і велика, великогабаритна машина навіть для обслуговування оцих смітників, про які ми щойно бачили підземних, проїхала. Да, у нас дорога широка, проїзд. Ніяких криптовалют. Тільки інвестиції. Студія. Інвестувати чи не інвестувати? Ось у чому запитання. Якщо ви досі сумніваєтесь, куди вкладати кошти, The Capital TB точно має відповідь на це запитання. Інвестуємо у нерухомість, бо це завжди стійке зростання вашого капіталу, пасивний дохід та захист від впливу інфляції. Тож, якщо ви досі сумнівались, The Capital точно розвіє ваші сумніви, бо з ними можна інвестувати у будь-якому куточку світу. Тож, ставай сміливіше разом з The Capital та залишай свою заявку. Розкажіть, будь ласка, стосовно того, як повпливала повномасштабна війна на будівництво вашого житлового комплексу. Чи припиняли ви будівництво і коли відновили? Так, безумовно, ми зупиняли будівництво з 24 лютого по 10 травня. 10 травня 2022 року ми продовжили, вийшли всі будівельники і ми продовжили будівельні роботи. Станом на зараз вони, ну, ведуться в повному обсязі відповідно там до графіку. Звісно, війна внесла свої корективи. Ми зсували графіки введення будинків в експлуатацію. Наскільки? Ну, я думаю, що залежно від комплекса, від квартала до двох. Означає від комплексу. Залежно від житлового комплексу. Якщо казати про Софіївські Липки, да, я думаю, що два квартали десь так. Ну, я думаю, десь до півроку. Ви кажете, що ви відновили роботи в травні і всі повернулися на будівельний процес. У вас зараз працює так само стільки ж будівельників, скільки працювало і до війни, чи все ж таки менше? Все ж таки менше. Наскільки у відсотках приблизно, щоб просто порівняти, ну, з іншими? Я думаю, що відсотків десь 70, десь так. Угу. Да. Ми взагалі одні з небагатьох, хто тут на районі зараз будує, ну, з всіх наших колег. А скажіть мені, з якими ще проблемами ви стикнулися от зараз з війною? Дехто з забудовників каже, що не може доставляти будівельні матеріали на процес будівельний. У когось інші моменти є. Хтось каже, що дуже сильно впали в продажі. Які у вас є проблеми? Ну, справді, якщо казати там за 2022 рік, то ми також зіштовхнулися, як і весь будівельний ринок, це з дефіцитом певних видів будівельних матеріалів. Друга проблема – це, звісно, продажі. Вони 100% впали. Це, якщо ми розподіляємо, наприклад, скільки відсотків там інвесторів купувало безпосередньо з метою там подальшою, да, перепродажу. Так. І зараз дуже великий відсоток покупців – це безпосередньо програма «Є-оселя». Оце дуже потужна державна програма, по ній дуже багато зараз відбувається угод. І останнім часом ще запустилося також «Є-відновлення», коли безпосередньо вже людям почали заходити кошти, і вони безпосередньо купують. І третя, яка зараз гостро відчувається, це мобілізація і, відповідно, люди, в основна маса, поки не розуміють до кінця цього законопроекту, в тому стані, в якому ми його, ну, в якому він буде прийнятий, то трішки бояться і їхати в Київ, переміщатися взагалі між регіонами і офіційно працевлаштовуватися. Оце ми зараз дефіцит робочої сили, в тому числі, ми відчуваємо. Добре, стосовно вашого житлового комплексу, розкажіть, в чому його унікальність? Ми себе позиціонуємо, справді, як комфорт.
Комфорт Плюс. Навіть от наша назва жартома там починалася, там, як називаємо ЖК, Липки, ну там є Новопечерські Липки, а є там Софіївські і все. Так спочатку було жартома, а коли ми сіли справді називати взагалі як, то ви зрозуміли, що кращої назви взагалі не буде. Це був гарний початок і взагалі наше позиціонування в плані комплектації, ну, специфікації, що входить взагалі у нас в кінцевому продукті, і в плані якості будівництва. Для нас це дуже важливі, це наша точно конкурентна перевага. З точки зору такої, що виділяє нас з поміж наших колег, то я скажу, що це все-таки саме комплектація, специфікація наповнені, що сюди входить, і друге – це якість будівництва. От я би відзначив ці дві. Можна потрапляти, наскільки я пам'ятаю, з під'їзду. Так, ну, тобто 5 з поліфту. Входів різних. 2 з вулиці, 3 від під'їздів, і безпосередньо ліфтом з будь-якого поверху можна опуститися в паркінг. Сісти в авто і поїхати. Гурно, навіщо ви зробили аж 5 входів в паркінг? Ну, по-перше, 3 – це біля входів в під'їзди, вони додаткові, вони такі проєктом і нормами будівельними передбачені. І окремо є вхід заїзд і вхід безпосередньо, і так само на виїзді. Я бачу, що написано «вхід до укриття». Я так розумію, що з початком повномасштабної війни ви зробили паркінг як укриття, щоб люди могли там сховатися. Да, так, і в нас вони і в першому будинку передбачені, ми також обладнали там і безкоштовним Wi-Fi, і доступом, і в другому також. Да. Як люди потрапляють в укриття? От вони хочуть, сталася тривога, до речі, коли ми якраз писали в нас інтерв'ю. Тут відключена кнопка контролю доступу. Тут будь-який момент, 24/7, він може зайти, будь-яка людина, мешканець ЖК. Ага, добре, зараз зайдемо. А так, навіщо вам телефон? Для того, щоб показати, як віддалено, ми під'їжджаємо, наприклад, на авто, натискаємо і відкривається у нас, власне, в'їзд в паркінг. Це у всіх? Да, у всіх є така можливість встановити собі додаток. Або безпосередньо от карточка з системи контролю доступу, ось тут є. Це у всіх, у кого є паркомісце, чи навіть якщо немає паркомісця, ти можеш встановити собі цей застосунок і теж користуватися? Як правило, тільки ті, хто орендують або мають тут власне безпосередньо паркомісце. Ну добре, давайте будемо заходити в... У вас тут прямо, ви намалювали стрілку, все, як це так, в торговому центрі ніби. Стараємось, так. Так, в сумі. Зараз побачите, як в нас ще оздоблені пілони, будь-які кути. А все. Всюди у нас тут камери встановлені, немає мертвих зон. Ого, який величезний паркінг. Так, 49 паркомісць. 49 паркомісць? Так. Ну, здоровий паркінг. Так, ніби тут іще й більше паркомісць. Клас. Користуються попитом? Так, дуже. І ті, які купують люди для себе вже безпосередньо, і безпосередньо орендарі також. А якщо орендувати паркомісць, це яка ціна? За скільки? Через вас орендують? Так, да, можна через нашу домоуправляючу організацію. 4 тисячі гривень – це вже з охороною і з комунальними платежами в місяць. Не 5? Ну, я пам'ятаю, що взимку в нас було 5, а станом на зараз то 4. Добре, у вас тут стоять ще камери. Ага, ось у нас вихід безпосередньо на вулицю або до ліфта. Яка вартість комор? Від 35 до 45 тисяч гривень за метр квадратний. Стосовно паркінгу, якщо говорити про обслуговуючу компанію, скільки коштує, чи входить у вас в квитанцію ще додаткове обслуговування паркінгу? Якщо так, то скільки? Яка ціна? Дивіться, тарифом домоуправляючої організації передбачено обслуговування в цілому будинку. Немає такого, що в паркінгу, наприклад, свій тариф, а в квартирах інший. Є загальнобудинковий 14 гривень за метр квадратний. І сюди вже входить? Так. Тобто власник паркомісця, він сплачує 260 гривень комунальні платежі – це обслуговування, і 200 чи 250 за охорону в місяць. Тобто 500 гривень сумарно. Зараз я хочу… Ви сказали, що тут є Wi-Fi. Заходжу в Instagram. Куди ще зайти? Да, все працює. І, до речі, швидко. Так, це ми, значить, з вами потрапляємо з паркінгу на мінус перший поверх. Так. Дуже зручно, що так, можна прямо з квартири, ну не з квартири, викликати ліфт і спуститися одразу на мінус перший поверх. Ні, ви зацініть ці ліфти. Що за царські хороми у вас? Що за Новопечерські Липки? Це точно.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху. Стосовно комерції, яка вартість комерційного приміщення? Чи продаються у вас наразі? Так, у нас залишилося одне комерційне приміщення площею. Вони були у нас від 55 до 113 метрів квадратних. У нас залишилося одне тільки. Ціна його $1000 за метр квадратний. А яка вартість у вас квартир? Залежно від кількості кімнат, також 900-1100. А чому, ну, от навіть 1100? Тобто у вас виходить комерція навіть дешевша, аніж так. Квартири? Так. А чому так? Зазвичай комерція дорожча, аніж квартира. Ну, мабуть, коли дуже велика, наприклад, транспортна там або розв'язка, або потік людей потенційний і все. Ну, ми порахували взагалі там і собівартість, і розуміємо ринкову яку. Ну, ми успішно продали, от будинок 2 у нас повністю проданий, будинку номер 3 ще є комерції. Тому, ну, така у нас. Добре, тоді давайте конкретно порахуємо одну з квартир, яка у вас є наразі в продажу в будинку, який будується. Ось третій будинок, правильно? Так, він будується ще? Так, через 2 місяці буде введення, так. А ви вже подали документи? Ні, ще зараз от готуємо, там 2 види будівельних робіт закінчуємо, і тоді ми готуємо, завантажуємо це все. Це ви так, звісно, через 2 місяці буде введення, ви з такою впевненістю кажете, коли ще навіть не подали документи? Подати документи, в моєму розумінні, це натиснути кнопку в ЄДССБ і відправити цю заявку. Да. А завантажити його в ЄДССБ, ми цим займаємося. Я, можливо, не зрозумів ваше запитання. Да, ми цим зараз займаємося, що вже завантажуємо систему. Добре, ясно. Окей, порахуйте, будь ласка, якусь з квартир. Давайте двокімнатна. Є там в продажі? Так, є у нас двокімнатні квартири. Остання залишилася в будинку номер 3, 47,5 квадратних метрів. Це двокімнатна? Так, маленька така, так. 47 метрів? Так. Перший раз таки чую, двокімнатна. Добре, скільки у відсотках ще у вас лишилося квартир в цьому будинку? Наших квартир залишилося до 10, дуже мало. Є в нас ще певна категорія інвесторів, які купили раніше і зараз готові, і в тому числі наш відділ продажів їм їх продає. І друге питання я згадала. Умови покупки квартири. Розкажіть, як у вас, чи є у вас знижки? Про розтермінування розкажіть, про кредити, що у вас є? Дивіться, станом на зараз у нас залишився один будинок і він вводиться через 2 місяці в експлуатацію. Від забудовника ми даємо 50% перший внесок і розтермінування тільки на півроку. Більше довге взагалі розтермінування, ну, у нас мало квартир залишилося, довге розтермінування, ми готові давати від забудовника, це в наступному будинку, той, який от четвертий ми там плануємо будувати, там у нас буде програма розтермінування 3 роки. Також перший внесок 50% і без дорожчання на 3 роки. Ось така у нас є програма по іншому житловому комплексі, і ми плануємо її тут так само запровадити. В плані знижок, ну, ми не практикуємо такого, що просто знижки. Але в індивідуальному порядку, от коли звертаються, наприклад, або внутрішньопереміщені особи, або військовослужбовці, або поліції, представники і інші, то ми в індивідуальному порядку розглядаємо і обов'язково, ну, робили знижку. А скажіть мені, будь ласка, стосовно є оселі, якщо у вас наразі 2 будинки вже введені, там живуть, в третій будинок ще не введений в експлуатацію, виходить, що у вас є оселя не працює, чи у вас лишилися ще квартири? Ні, там можна, звісно, пройти було б акредитацію, наприклад, під майнові права і продавати по ЄОселі. Але в нас залишилося, я ж кажу, невелика кількість квартир, і ми для себе зрозуміли, що ми швидко зараз, наприклад, його добудуємо, введемо. Дуже довгий процес оцієї акредитації. Тобто виходить, що у вас зараз по програмі ЄОселя не можна придбати квартири? В третьому будинку ні, тому що він не введений. І в першому, і в другому так само, тому що там вже все продано. Ну, якщо, наприклад, інвестор до нас приходить і звертається, на минулому тижні у нас було 2 угоди в другому будинку. Там є ще якісь квартири, там ще продаються. Так. Вони просто не наші, я повторюю, це інвестор, він до нас приходить і бажає там продати. Ми ж задоволені. Розкажіть, будь ласка, що у вас є поруч з вашим житловим комплексом? В пішій доступності? Чи є школи, магазини великі, продуктові? Зорієнтуйте. В плані інфраструктури у нас тут поруч є великий торгово-розважальний центр «Європарк», де є спортзал, наприклад.
Ось ми зараз з вами знаходимося в першому будинку, а ось тут є Європарк. Дуже великий. Там спортзал, сільпо, кінотеатр, купа магазинів, курси різні. Все. Скільки часу сюди йти? Ну, хвилин 5-6 може. Ага, пішки. Ось його звідси видно. Так, добре. Так. Да, якщо казати там по продуктовим магазинам, поруч є також там фора, АТБ, новуси, ще одна фора, ще одна АТБ. Ну, тут в пішій доступності дуже багато цієї інфраструктури. Якщо казати по безпосередньо по освітнім закладам, садочок і школа також в пішій доступності є, але вони ще не збудовані. О, як зручно. Ось тут поруч біля нас, біля третього будинку. Це державні? Ні, це приватні. Державні, так. Державні знаходяться найближчі у нас садочки в метрів. Ну, давайте в межах 1 кілометра. У нас тут є Левенятко, є Совенятко. Це 2 державних садочки, і є один там в центрі села. Це приватних дуже велика кількість, звісно. По школам це також в центрі села Софіївської Борщагівки, або та сама Петропавлівська, або Свято-Петрівська громада. Там також є ці школи і садочки. Як у вас з місцями в державних садочках і школах? Ну, я ще поки не знаю, але наскільки чув, то, на жаль, станом на зараз наші місцеві органи самоврядування не встигають будувати тими темпами, якими будуємо ми з колегами. І заселяються житлові комплекси у нас тут на районі. Тобто вони, ну, недостатня кількість саме державних, якщо казати, освітніх закладів. Це стосується і садочків, і школ. А стосовно приватних шкіл та садків, от ви наскільки, ви ж тут проживаєте, я думаю, що ви в курсі, наскільки вони взагалі користуються популярністю? Дуже, просто шалений попит. Скільки там коштує в місяць? Від 7 до 15 тисяч гривень в місяць за дитину, так. Вони дуже користуються попитом віддавати дитину в приват. Ти купуєш квартиру, значить, за Софіївській Борщагівці. Я просто вважаю, що більшість людей купує квартиру, наприклад, в Софіївській Борщагівці або Петропавлівській, тому що нижча ціна в порівнянні з Києвом. Так. І потім ти віддаєш дитину, і кожного місяця ти платиш 15 тисяч за те, щоб дитина відвідувала садок, і це користується попитом? Так, ну я, на жаль, на особистому поки що прикладі не можу сказати, але вони всі взагалі, які садочки у нас тут є на районі, ну не в нашому ЖК безпосередньо, але поруч, то вони тільки розширяються і збільшуються. Це просто жесть. Ну добре. Дуже, дуже великим. Ну нехай. Добре, що ви як забудовник дали Софіївській Борщагівці? Розкажіть, будь ласка. Годі вже. Годі чого? Даремних сподівань. Що збудували, що, можливо, реконструювали? Ну, станом на зараз, конкретно по Софіївській Борщагівці, у нас тут, де ми будуємо, 2 гектари території. На такій території, ну, тільки можна будувати в плані для місцевих там мешканців нашого ЖК. Ми, на жаль, не можемо на такій території будувати там і школи, і садочки, і торгово-розважальні центри, і все. Ми маленькі, ну, якщо порівнювати добре з нашими. А взагалі в Софіївській Борщагівці ви ж могли там щось реконструювати або щось допомогти з фінансуванням будівництва державної школи? Щось має забудовник давати місту, коли він будує? Да, от дивіться, наприклад, дорога, от яка йде від вулиці Соборної, проходить до нас. Ми її разом з колегами будували, потім ми її, наприклад, весною там ремонтуємо. Приїжджає місцевий орган самоврядування і штрафує нас за ту дорогу, яку ми власними коштами зробили, за те, що ми без довідки про порушення благоустрою там виконуємо роботи взагалі. Це справедливо взагалі? Сильно хочеться забудовникам, мабуть, вкладатися, коли от таке там відношення в цього. Якщо казати про соціально значимі якісь проекти, ну, на жаль, ні, ми ще не долучилися так, щоб я там міг похвалитися, знаєте, на камеру розказати про, ну, глобальні, ну, ініціативи або ті, які виконані. Займаємося, звісно, і благодійністю, і все, але ми, ну, не зараз на тому етапі, коли ми не акцентуємо на цьому увагу і не ділимось публічно. Там же ж є правила прописані, що коли забудовник будує, так, ви будуєте, заробляєте на цьому кошти. Так. Що отримує з цього місто, село? Ну, от ви собі збудували квартири, ви, забудовник, заробив на цьому гроші. Натомість, що ви дали місту? Садочків нема, державних шкіл нема, навіть коли мені кажуть про те, що хваляться, ми збудували приватну, ну окей, я за вас дуже рада. Дайте місту державний садок, збудуйте, реконструйте лікарню, збудуйте дорогу, що-небудь. Має давати забудовник по закону, по правилах, чи такого немає? Ні, звісно, є. Воно регулюється
документації, в тому числі там містобудівною, наприклад, документації, воно передбачено. Ми як забудовник не маємо можливості, ну, якщо передбачено, то зобов'язані взагалі це будувати, так, як ми і будь-які інші так. колеги і все. Не нервую, тривожусь. Студія. Тривожність стала невід'ємною частиною нашого життя, і щодня ми стикаємось із новими викликами, тож сьогодні говоримо про найбазовіше – про житло. Компанія The Capital готова вирішити вашу проблему та позбавити вас від тривожності. Агенція нерухомості The Capital зекономить ваш час, гроші та нерви. Тож звертайтесь прямо зараз за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Студія. Виглядає, мені подобається, як виглядає ваші ці хол, як це не холи, а місця загального користування. Місця МЗК. Загального користування. Супер виглядає. Давайте перевіримо, що тут у нас. Це там, ні, у нас там. Да, закритий доступ. Я хочу перевірити, де у вас є ці протипожежні гідранти. Ні, у нас проєктом не передбачено. У нас тут тільки 9 житлових поверхів, тому пожежна машина може самостійно добратися до будь-якого і проєктом не передбачає, не потрібно. У нас є тільки датчики, взагалі, ось ви звернете увагу, протипожежні на кожному. Ну, відповідно, система, яка реагує. А ви добре. Робите ремонт комусь? Да? А можете сказати, наскільки якість будівельних робіт? От можете оцінити? Забудовник зробив там все добре? Все добре, все гарно. Ви від забудовника? Ні. Чесно? Я сам по собі. Ну що, може там щось нерівно, Окей, щось там повід... Ні. Немає. А що ви конкретно робите в квартирі? Все. Під ключ. Конкретно ви один? Да. Повністю зайшли, з нуля все робите? Тобто ви нормально можете оцінити. Ну добре, дякую вам дуже. Дякую. Ну, да, дивлячись на те, які є інші, да. то тут ну, гарно. Добре, давайте будемо в квартиру заходити. Так, да, ходімо. У нас конкретно в цій секції 6 квартир на поверсі. Ось бачите Армстронг, датчики руху і додаткові світильники. Безпосередньо вхід в квартиру. Це ми в яку квартиру будемо зараз? Однокімнатну заходити? Квартиру 47 квадратних метрів. Добре, заходимо. Це в нас однокімнатна квартира. Так, площею 40. У вас ні гліняні стіни. Цементно-піщана штукатурка покращеної якості, так. Значить, ми зайшли, це коридор. У нас це так. коридор. Це що, це гардеробна? Це гардеробна комора. Да. Я нагадаю, що це все перестінки, вони газоблок. Якщо раптом там не подобається, на етапі будівництва ми під потребу інвестора повністю все переплановуємо на його бажання. За додаткові гроші. Якщо це в межах тих самої квадратури або площі, що і передбачено проєктом, то безкоштовно. Якщо вже там додаткові якісь перестінки, ага. то звісно. А це санвузол. Це санвузол великий. Це десь да. 5 метрів, да? Так, квадратний. Так, так. Ми з вами його бачили да. в плануванні. І так, це в нас кухня. Яка висота стелі в квартирах? Так, взагалі 2,80 мінус 70-80 міліметрів товщина стяжки. Угу. Яка тут квадратура кухні? Приблизно. Плюс-мінус 17 квадратних метрів. Газовий котел, газовий лічильник, радіатори, ну і, власне, вікна і вид. Розкажіть стосовно вікон. Вікна – це українського виробника. Профіль «Епсилон», Рівненська область, п'ятикамерні вікна, двокамерні склопакети, енергозберігаюче напилення і зовнішня ламінація. Ми спеціально, якщо ви звернете увагу, в першому будинку тут була ще вертикальна ага. ця конструкція. Да, були такі моменти, як, наприклад, ось ця колона незрозуміла. І прибрали для того, щоб максимальний вид був для інвестора. Це трішки здорожчання, але за той вид з вікна і це правда. Нашого. І це ще одна кімната в нас. Так. О, тут можна зробити таку ще, як під гардероб, да? Так, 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 так. Багато хто з інвесторів, наприклад, робить демонтаж цієї стіни і об'єднує його з цією коморою або гардеробною, яку ми бачили з самого початку. Я бачив, коли розсувні двері, людина заходить, зліва-справа в нього знаходиться. Да, це класна Дуже по-сучасному історія. Виглядає. Да. Значить, тут скільки, яка тут квадратура приблизно? Ну, десь 19 квадратних метрів, десь так. О, ми коли спустилися з квартири для того, щоб показати вам вхідну зону, тут у вхідній зоні не було світла. Угу. Дзвінок тому. Щось от нас завели в якусь оману. Спочатку сказали, що так має бути, потім світло вімкнулося. Розкажіть, будь ласка, що дивіться, тут? Згідно проєкту, цей світильник і той, який знаходиться там в вхідній групі, вони спрацьовують від датчика світла, який на вулиці. Відповідно, коли темніє, бо певний коефіцієнт світла потрапляє, воно вмикається. Так воно проєктом і по факту
контракту не передбачено, що він постійно горить. Навіть ось, добре, йдемо туди, щоб я зараз писала. Ось є одна... Один світильник, так. Світильник, один світильник. І є ще один світильник ось тут. Так. Добре, ось цей, окей, реагує на світло. Але ж тут, коли ми були без світла, тут було темно. Тут так само він реагує на це світло, він не вмикається так? Так, станом зараз по проєкту, да, вони так само, як і на міжповерхових площадках, тільки в сутінковий час. А вже на поверхових площадках на датчик руху, от якщо буде видно, я пройду, і воно зразу загоріться. Тобто це ви нам вімкнули світло, тому що ми вас попросили, так? Бо тут не було так, світла. Так, так, так. І воно вмикалося тільки в темноті, да. Тільки коли настає вечір. І так, розкажіть про вашу вхідну зону. Станом на зараз тут ніяких немає там диванів, нічого, тому що ще будинок не так давно, як зданий в експлуатацію, і виконуються будівельно-монтажні роботи. І, як правило, ремонтні бригади, вони відносяться до цього всього взагалі майна, і не як до свого, а трошки користувацьким чином. То, відповідно, немає зараз сенсу. В подальшому ми плануємо, щоб тут ще, окрім іншого, був диван і там журнальний столик. Тут охорони немає, і консьержа тут не буде. Ні, в кожному під'їзді немає. У нас загальнобудинкова закрита територія, на в'їзді охоронець також патрулює і відповідно реагує на дзвінки. Стосовно колясочної, чи є у вас колясочна? Ні, окремо ми не передбачали в цьому будинку, окремо. Як показує, в якому передбачали? В першому будинку, ви там зайдете, як показує практика, всі, які не зайняті місця, люди заповнюють. Окремо ми не будували. Все чисто, охайно зроблено. Дійсно, круто буде, коли тут вже буде стояти диванчик, така журнальні столики. Дуже сподіваюся, що тут не захламлять вхід своїм хламом, тобто колясками. Добре, друзі, виходимо. Це в нас квартира, яка мене вразила, що 47 метрів квадратних і всього, всього 47 метрів квадратних, а квартира двокімнатна. Так. Тому дивимося. Так, це великий санвузол у нас, кімната номер один. Заходиш, перша кімната. Так, окрема, ніяких прохідних, окрема кімната номер два і кухня. 47 квадратних метрів, двокімнатна квартира. Я прямо здивована. Я не думала, що можна за 47 метрів зробити таку двокімнатну квартиру. Так, вони дуже користуються попитом. Кухня і тут обідня зона. Так, так. І тут так само, якщо потрібно, можна зносити стіни. Так, да, да, це конструкція, монолітно-каркасний будинок, це все не несуче, а газоблок 100 мм між кімнатні перестінки. Все підлягає можливості демонтажу здійснення. Добре, я вам дуже вдячна за те, що ви нам показали ваш житловий комплекс. Насправді він мені сподобався, але дочекайтесь, будь ласка, зараз будуть плюси та мінуси від мене, від Костянтина Писаренко. Тому з вас, будь ласка, поки лайк, точніше вподобайка. Не забувайте підписуватися на наш канал. І напишіть, будь ласка, в коментарях не те, що там я вже думаю, ви будете писати, а напишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося в цьому комплексі, те, про що ми не поговорили, можливо, ви тут живете, мешкаєте в цьому комплексі, напишіть, що ви знаєте про цей ЖК. Я вам дуже вдячна. Дякую. Запрошуйте вам на інші об'єкти. Обов'язково. Добре, все. Дякую. Гарного дня вам. Гарного дня. І так, друзі, ми зробили огляд на житловий комплекс Софіївські Липки. Я готова робити свої висновки. Ви, будь ласка, дослухайте мої висновки, послухайте і плюси та мінуси від засновника цього каналу Костянтина Писаренко. І так, щодо плюсів житлового комплексу. Мені сподобалося, що на території ЖК дійсно охайно. Видно, що за територією комплексу слідкують. Все прибрано чисто, як у вхідних зонах, так на поверхах, так і на самій території. Мені сподобався дизайн будинків, як вони виглядають зовні. Що вони не мають таких яскравих кольорів, а все витримано. Також я би відмітила наявність паркомісць в комплексі 924 квартири і 400 з чимось паркомісць. Половина – це вже добре. Не супер, звісно, але половина – це вже добре. Також плюс – це підземний паркінг. Він зараз, його використовують як під укриття. І так само круто, що на паркінг можна спуститися прямо з ліфта, не потрібно виходити на двір. Це теж величезний плюс. Не у всіх ЖК є підземний паркінг. Також щодо плюсів, це, звісно, ціна.
Ціна за квартиру від 1000 доларів за метр квадратний – це гарна пропозиція на ринку нерухомості, враховуючи, що територія комплексу закрита, є підземний паркінг, ще раз, що в деяких, що на поверхах не так багато квартир, і що дизайн вхідних зон, мені хоч він і не дуже сподобався, хоча ось знімальній групі вони відмітили, вони сказали, що їм сподобалося. Тому все зроблено сучасно, зі смаком, тому тут я якби вважаю, що за таку ціну це супер, супер житловий комплекс. Роман, з яким я спілкувалася, на всі мої недоліки, або там я йому казала, що а так, а можливо, чого ви там не збудували, а у вас є такий мінус. Він погоджувався, все приймав і якби адекватно реагував, каже, ми знаємо, ми це виправимо, поки ми цього не зробили. Не починав виправдовуватись, не перевертав ці плюси, ці мінуси на якісь плюси. Він просто погоджувався і казав, так, дійсно таке є, але ми це там виправимо, або це буде пізніше. Окрім того, всі помилки, які були, навіть не помилки, а недоліки, такі як відсутність корзин під кондиціонери в перших будинках, він сказав, що в наступних будинках ми це врахували і це виправили. Це величезний плюс, щоб всі представники забудовників так реагували на недоліки, було б взагалі прекрасно, що вони дослухаються як до інвесторів, так і до думки сторонніх людей. І так, мінуси житлового комплексу. А перший мінус, як на мене, це розташування ЖК. Я розумію, що коли людина купує квартиру в Софіївській Борщагівці, вона прекрасно розуміє, якби з чим вона буде стикатися, з заторами на дороги, можливо, не з такою розвинутою інфраструктурою, як в київських ЖК або там в інших ЖК. Тому місце розташування я ставлю мінус. І ще один мінус – це відсутність такої розвинутої інфраструктури, як є там в інших житлових комплексах. Роман з цим погодився, про те, що, точніше, не погодився, він сам запрошував, каже, приходьте до нас, відкривайте свій бізнес. Тому що дійсно на території комплексу не так багато різних кав'ярень, продуктових магазинів, цього тут замало. Да і в принципі все, як на мене. Мені сподобався цей житловий комплекс, правда. Місце розташування не дуже. Але так, загалом, мені сподобався цей ЖК. Друзі, будь ласка, зараз Костянтин Писаренко доповнить мене. Я впевнена, що він підмітить трохи більше, аніж я. Можливо, просто в мене сьогодні гарний настрій, тому я назвала не так багато мінусів. З вас вподобайка, підписка на наш канал, дзвіночок і плюси та мінуси від Костянтина Писаренко. До зустрічі! Вітаю, друзі, з вами Костянтин Писаренко. А тепер висновки і від мене. Якщо говорити про позитивні моменти, то Аня назвала їх всі і навіть трошки більше. З чим я не погоджуюсь, так це з тим, що кількість паркомісць на території Софіївських Липок є їх перевага. Наступний момент – інфраструктура. Наскільки я зрозумів, в самому ЖК майже нічого немає. Скрізь потрібно їхати, тому я ставлю тут мінус. І головний момент – в обіцяні терміни забудовник не вписався, і будинок досі не введений в експлуатацію, хоча на відео менеджер дуже впевнено казав про 2 місяці. На жаль, не впорались. А загалом, як на мене, комплекс непоганий, варті тієї ціни, про яку казав менеджер. А як вам цей ЖК? Пишіть в коментарях. Зараз, секунду, зараз, бо так швидко говорите. Добре. Зараз, секунду, я забула питання. Це в мене зараз так часто. Зараз, секунду. Блін, жесть. Це просто якась жесть. Боже, що з погодою стало? Це просто якийсь капець. Леся, буде сонечко, буде сонечко. Жесть. А покажіть її. Да, ось на планування. Виходить, ви заходите, кімната. Почекайте. Так, я так швидко не соображаю. Давайте. Це якщо вас хтось буде слухати, знаєте, хтось слухає. Я, наприклад, відео слухаю на Ютубі і голосові всі, да, на 2+, 2x. То якщо вас вімкнуть, то все, нічого не зрозуміть.